Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб, по-перше, сказати, що ми є в Кременчуці. Кременчуцький антикорупційний центр – це громадська організація, яка об'єднує юристів, економістів, соціологів. І працювати ми будемо в Кременчуці, як мінімум, найближчі 2 роки над проблематикою діяльності Кременчуцької міської ради, Полтавської обласної ради і спробуємо об'єднати громадськість навколо питань, пов'язаних з корупцією, протидією корупції і висвітлити це все якомога в більших масових, скажімо так, засобах масової інформації. Окрім того, будемо намагатися методологічно, технічно і навіть в судовому плані допомогти людям, які будуть потребувати такої допомоги. Мета громадської організації Кременчуцький антикорупційний центр – це об'єднання зусиль громадян, яким не байдужа доля України, задля просування ідей прозорості, підзвітності та доброчесності публічної влади, бізнесу, громадянського суспільства як передумовою зниження рівня корупції в державі. Що ми на сьогоднішній день вже зробили? Я думаю, ви вже бачили, що на сесіях Кременчуцької міської ради з'явилися листівки Кременчуцького антикорупційного центру. Ми аналізуємо діяльність нашої міської влади. Я вам зараз можете на екрані бачити, якого плану ці листівки. На жаль, продовжується тенденція публікування на сайті міської ради невчасно проєктів рішень Кременчуцької міської ради, і тому ми постійно з місяця в місяць про це говоримо. 10-12, а то й більше питань йдуть на сесію без належного обговорення в громаді, тому що публікуються безпосередньо перед сесією або за декілька днів, не за 20. Ви можете нам зателефонувати, прийти в готель «Кремінь» в 109-й кабінет і розказати про те, чи відомі вам факти корупції. І вже такі звернення у нас були. Сьогодні ми про деякі випадки розкажемо більш конкретно, поки що я малюю вам таку загальну картину. Що ми вже зробили? Одним із проєктів Кременчуцького антикорупційного центру є запрошення відомих людей в Кременчук для того, щоб провести зустрічі, обмінятися досвідом. І вже у нас був експерт Інституту політичної освіти Олександр Салантай. Ми говорили про децентралізацію та корупцію, відвідали Білецьківську сільську раду. Був уже Дмитро Дробат, це Харківський антикорупційний центр, наш колега, наш земляк. Він розказував про те, які в них досягнення в плані боротьби з корупцією в Харківській області, в Харкові, і про те, як саме працювати з системою ProZorro. Окрім того, ми підписали вже декілька договорів про співпрацю, а саме з Кременчуцьким громадським телебаченням. Також почали проєкт «Антикор» на громадському телебаченні, але хочу зазначити, що ми відкриті до співпраці, готові співпрацювати з усіма засобами масової інформації і продовжуємо наші передачі. Ми підписали договори про співпрацю з системою онлайновою YouControl і також маємо можливість моніторити всіми доступними засобами дії як влади, так і фізичних осіб-підприємців, так закупки, тендера і так далі, і так далі. І одна з таких останніх
як би так правильно сказати, яскравих подій в Кременчуці. Це було до нас звернення з приводу заправок на Молодіжному. І на сьогодні ми продовжуємо працювати в цьому питанні, і Данило трохи конкретніше розповість, мабуть, хвилин за 5, що відбувається з земельною ділянкою і чому зараз саме небезпечно все ж таки там будувати заправку, будь ласка. Так, як ви вже знаєте, на території 278-го кварталу будується автогазозаправочний комплекс. Даний автогазозаправочний комплекс буде працювати під брендом «Барс». На даний момент у Кременчуці діє вже 2 заправки, третя ось вже будується. Відповідно до даних з відкритих джерел, даний автозаправочний комплекс побудований та будується з певними порушеннями чинного законодавства у сфері земельної. По-перше, згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, містобудівна діяльність, в тому числі і будівництво, повинно здійснюватися відповідно до генерального плану міста. Відповідно до генерального плану міста Кременчука та викопіювання по вулиці Карбишева, 11, це саме де знаходиться, можемо його показати в пресі. Об'єкт будівництва. Потім можемо надати цю інформацію. Так. Тут червоні лінії, і все, що робити не потрібно, але в нашому місті це, на жаль, робиться. Даний об'єкт будівництва знаходиться у зеленій зоні, тобто будувати там строго заборонено. Також, згідно з даним викопіювання, на даній території проходять численні інженерні мережі. Це газопровід серединного тиску, високовольтна лінія електропередач, телефонний підземний кабель. Навіть можна побачити неозброєним оком ці електромережі, які знаходяться безпосередньо біля заправочного комплексу. Відповідно до даних земельного кадастру, дана земельна ділянка приналежить юридичній особі товариству IT Invest та має цільове призначення для індивідуального, гаражного та житлового будівництва. Відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності і постанови Кабінету міністрів України номер 466 від 13 квітня 2012 року, будівництво, а саме будівництво автозаправочного комплексу, має проводитися безпосередньо на земельній ділянці, яка має відповідне цільове призначення. Тобто цільове призначення для індивідуального житлового, гаражного і дачного будівництва не підходить для будівництва даної газозаправки. Також з викопіювання можна побачити та порівнявши ці дані з безпосередньою ситуацією, що склалася навколо цієї заправки, можна побачити, що забудовник самовільно будує на території, яка не відійшла до нього у направі користування. Саме він, цей забудовник IT Invest, захопив частину дороги по вулиці по тупику генерала Карбишева, а також частину зеленої зони, де проводить забудову. Хотілося б окремо зазначити, що вказана фірма, яка працює під брендом «Барс», її автогазозаправочні комплекси у Києві були винесені за рішенням мера міста Києва за межі вказаного міста, як і інші близько 50 заправок, газово-модульних заправок. Дякую, Данило. І ви можете побачити з публічної кадастрової карти України таку невеличку інфографіку. Червоний кружочок – це саме 50 метрів від цієї заправочної станції, і вже в 50 метрів входить, так як по ДБ нам говорять, що можливо в радіусі 50 метрів щось будувати, вже входять приватні будинки. Другий круг, ви бачите, це 100 метрів, третій – 150. Отак приблизно може бути
Ну, якщо, не дай Боже, щось станеться з цією заправочною станцією, то там саме підпадають і житлові будинки. Я вже вам говорила, що наші партнери – це онлайн-платформа YouControl, Полтавська платформа. Вони аналізують діяльність Полтавської міської ради. І разом ми говоримо і про обласну раду. Наш регіон, Харківський антикорупційний центр і на сьогодні це ще й Кременчуцьке громадське телебачення. Проєкт наш реалізується за підтримки Європейського фонду за демократію та Посольства Канади в Україні. Наші контактні телефони і адреса, а також сторінка в Фейсбуці. Я надішлю вам їх всім. І хочу анонсувати наступну подію, яка буде відбуватися вже за 2 дні. Ми запрошуємо експерта Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів Сергія Перникозу до Кременчука. Він саме розповість нам, як співпрацювати з поліцією ефективно і які методи та форми громадського контролю необхідно застосовувати. Ми запрошуємо всіх вас 26-го, 12-ї в цю залу для того, щоб поспілкуватися, тому що останнім часом в Кременчуці та й в області в цілому почастішали випадки не дуже ефективної співпраці між правоохоронними органами та громадянами взагалі. Це коротко все, що на сьогодні ми хотіли вам сказати, але ми розпочали зараз аналізувати комунальні підприємства міста Кременчука. На жаль, з 24 підприємств приблизно половина відгукається на запити про публічну інформацію. І ми будемо говорити про це в наступному випуску Антикору. Також приблизно половина надає свої фінансові плани, хоча неможливо існувати, працювати взагалі без наявності фінансових планів. І в місті намагалися створити ще комунальні підприємства. Знаєте, поки що хоча б давайте спробуємо спільно налагодити роботу існуючих. Окрім того, Кременчуцькою міською радою виділяються додаткові кошти для громадських організацій, які в місті функціонують, особливо це громадські організації, які пов'язані з діяльністю учасників АТО, учасників бойових дій. І знаєте, що кошти їм виділяються на діяльність, на якісь заходи, там невеличка зовсім частина на утримання офісу. Але, окрім цього, ми зробили запит по всім громадським організаціям, які існують в місті, які фінансуються частково за рахунок міського бюджету. І там також досить цікава картина вимальовується. Ми проаналізуємо повністю цю діяльність. Певне лобіювання інтересів відстежується деяких осіб міста. І також надамо вам цю інформацію. Ви зараз аналізуєте ті кошти, які виділяються громадським об'єднанням? Так. І так само кожної сесії всі документи, все, що відбувається, або ті документи, які готуються до сесії міської ради, також підлягають аналізу. У нас є на сьогоднішній день звернення також по нарахуванню субсидій в місті. Є звернення, які будемо розбиратися ще, але попередньо там декілька постанов є, які говорять про те, що кошти на субсидії можуть виділятися і міською владою. Спробуємо розібратися в цьому моменті. Якщо держава не субсидує або частково субсидує, то
звичайно, це може бути ще і за місцеві кошти. Ну, знаєте, що в зв'язку з децентралізацією досить багато таких речей відбувається, коли все скидають на міську владу, тому тут потрібно ще додатково говорити. Ну і відкриваючи трохи такий занавіс на майбутнє, то осінню ми плануємо провести соціологічне опитування кременчужан з приводу ставлення взагалі до корупції, Толерантні, да? антикорупції, да, боротьби з цим явищем. Ну, взагалі спробувати заміряти той стан, який є на сьогодні, а потім подивитися на певні результати, можливо, роки через 2. От. І спробуємо провести ще семінари для громадських активістів, щоб навчити їх використовувати ті загально такі доступні засоби, відкриті, для того, щоб бачити, що саме відбувається і яким чином прості кременчужани за рахунок громадського контролю, знаєте, що з прокуратури зараз такий загальний нагляд знятий, за рахунок громадського контролю, яким чином зможуть все ж таки зробити трохи краще наш світ. Ну, я думаю, що всі ви бачили, знаєте, остання сесія, саме завдяки громадському тиску у нас все ж таки можливі зміни. Інша справа, що я маю на увазі саме з Клімовим, що все ж таки питання було озвучено і знято. А я ще кажу, Олександр, що завдяки громадському контролю це відбулося, а не завдяки депутатам. От. І на майбутнє ще ми плануємо все ж таки говорити і про моніторинг діяльності поліції. Ну, більш конкретно і подробно ми з Сергієм Перникузою 26 числа вам ці питання озвучимо. Зараз би я хотіла вас запросити на 5 хвилин все ж таки в наш офіс, де ми знаходимося. Да. Добре. Например, вы сказали, что одним из первых ваших шагов это проекты решений, которые подаются несвоевременно. Планируете ли вы как-то изменить или подавать в суд, или какие будут ваши шаги по этому вопросу? И по второму, например, та же застройка АЗС, планируется ли подача иска в суд о том, чтобы запретить это строительство? Или вы только выкрываете, а куда дальше процесс? Как он должен идти? У нас, скажімо так, передбачені кошти на судову діяльність, але так як ми почали свою діяльність лише в квітні місяці, працюємо не так багато, і питання ці, і з дорогами, знаєте, в Крюковиці, тобто зараз виявляємо найбільш кричучі для того, щоб подати в суди. Тобто показові справи будуть? Да, да. А з приводу цієї... Я вибачаюсь, там була друга частина з приводу публікування. Да. Ми зараз були в нас звернення, ми взялися там за Кременчуцький район, там звернення відносно РЛП, регіональний ландшафтний парк. І саме там можна сказати, що діяльність районної ради, наприклад, Кременчуцької, там взагалі все дуже погано і навіть не публікуються ніякі рішення, ні заздалегідь, ні коли буде сесія. І є в нас моменти, знов-таки відкриваючи завісу, ми будемо говорити про бездіяльність Кременчуцької районної ради в питаннях РЛП. Ну і якщо йти далі, то, звичайно ж, нашого штату 5 людей, можливо, буде і недостатньо, ми будемо залучати і волонтерів для того, щоб рухатися в напрямку і Глобинського району, там також є дуже багато питань, і питання селищних рад, і все, що пов'язано зараз з децентралізацією, нові об'єднані територіальні громади і
вибори в них. Ну, тобто дуже великий спектр, що встигнемо, що буде в наших силах, тому що працюємо ми тільки так, образно кажучи, з 9 до 17, да, а доводиться працювати і в вихідні, і постійно. Ми зараз повною командою практично були на семінарі в Полтаві по запуску регіонів, саме по децентралізації також. І дивилися на Хорольську громаду, наприклад, що люди планують, які планують вигравати кошти за рахунок яких фондів, як потім їх витрачати, буде цікаво подивитися. Ну, тобто, роботи не початий край. Юля, я готова слухати вас. Я з приводу АЗС цієї, як ви бачите ситуацію, ну, тобто, хто може вплинути на ситуацію? От Олег каже про суд, може якісь є інші механізми, там, не знаю, заклик АНС, чи, ну, взагалі, що робити людям? Ну, небезпека, вони стурбовані, вони вже там до комітету зверталися, до вас зверталися. Яка ситуація, ну, як це виходить? Я спробую трошки перевести на нашого юриста, який більш цим питанням займався. Яна, що скажеш? Значення має місце порушення саме земельного законодавства. За практикою на Україні, як вже приводились приклади, що в Києві ці автогазні заправки були виведені за межі міста, там позивачами виступала Київська адміністрація, Київська міська рада. На жаль, наша влада на сьогодні не вбачає порушення земельного законодавства, не вбачає порушення містобудівного законодавства. Отже, єдиний вплив, я вважаю, наразі на сьогодні доцільно – це громадський вплив. На міську раду, так? Так. І оскільки контроль за здійсненням, за дотриманням містобудівної діяльності покладається в нашій державі на Державну архітектурну будівельну комісію, вважаю за доцільно звернутися саме до ДБК щодо інспектування зазначеного об'єкта і надання фахового висновку. Чи є це будівництво? Хто буде звертатися? Ми можемо громадська організація, оскільки ми представляємо інтереси членів територіальної громади. Ну, тобто ви будете звертатися, чи ви... Так, будемо звертатися. Для нас не принципово, хто тут перший в цьому питанні або хто останній. Тут принципово, щоб ситуація змінювалася, щоб людям справді було комфортніше жити в місті Кременчуці і щоб було безпечно жити. Тому що, знаєте, в Вінниці нещодавно заправочна станція все-таки пішла в воздух, в повітря. Там знаємо такі випадки в інших країнах. Тобто газові станції – це небезпечно. Ще питання? Готова слухати. Пошлите смотреть. Ідемте. Дякую. В цьому кабінеті